слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Отець мій до нині робить, і я роблю, тому юдаї ще більше вишукували, як його вбити за те, що він не тільки порушував суботу, але й отцем своїм називав Бога і рівняв себе до Бога. На це Ісус сказав: «Істинно, істинно говорю вам, син нічого не може творити сам від себе, якщо не побачить, як творить Отець. Бо що він творить, так само творить і син. Бо Отець любить сина і покаже йому все, що сам творить, то й не шанує Отця, який послав його». Дорогі отці, дорогі у Христі, брати і сестри. Нещодавно було у нас прощання з воїнами. І це великий біль втрати, насамперед для дружини, для дітей, для рідних і близьких. І не менше для кожного із нас. Це втрати не висловити жодним словом, жодним почуттям. Але одне хочу сказати, що ми маємо це разом і спільно перебороти усі ці тривоги. Один одному маємо насамперед допомагати тим сім'ям, тим людям завдякувати, які віддали і віддають своє життя за кожного із нас. І маємо не забувати жодної секунди кожного дня, коли ми зараз навіть і живемо. Бо бачимо і сьогодні навіть зранку вже по Сумах, теж є вже, так само і ті дні. Але ми маємо дякувати іменно, як сьогодні молимося за об'єднаного новопредставленого воїна Олександра, який віддав набагато більше за кожного із нас. Те, що ми спокійно можемо спілкуватися зі своїми рідними, близькими. І ми маємо насамперед завжди перебувати в молитві за кожного нашого воїна, який зараз боронить нашу терену, боронять нашу батьківщину Україну, які не зважаючи ні на що. Але хочу нагадати, що так само, як настає час Великого Посту за декілька днів, щоб та молитва була посильною нашою. Бо я знаю, що ми звикли і навіть завжди кажемо, що нас не навчили молитися, нас не вчили молитися. Але зараз вибір є, і той вибір один наш має бути спільний, єдиний в нашій державі Україні. Бо Господь дає нам показок, щоб ми молилися спільною молитвою, і щоб ми врозумилися і єдналися, бо в єдності є сила народу, і не побороти один єдиний народ, коли є і живе у молитві насамперед. Бо без Бога ми нікуди не можемо, як по-народному говориться, без Бога ані до порога. Тому завжди молімося, звертаємося, де ми не були, за кожного воїна, щоб ми не верталися до кожної сім'ї.
щоб Господь захищав, так само, як і воїни, які є вже зараз на варті далеко тих святих з ангелами за Господнім, які будуть перед кожною з нас із небес. Тому закликаю до спільної молитви, де б ми не були, чи ми на роботі, чи ми в дорозі, чи ми прокинулися і маємо подякувати Богові, що ми пережили ніч. Коли лягаємо спати, що ми подякувати Богові і кожному захиснику, що прожили той день. Бо Господь сказав, що ніхто не знає ні хвилини, ні дня, ні години, коли Господь у славі прийде судити усіх. Тому і ми не знаємо також, коли наш час може закінчитися, обірватися те земне життя. Це кожного нас очікує, але лише один Господь наш Ісус Христос знає, коли це відбудеться, підтримати кожного. Тому в сьогоднішній день молимося за убієного воїна Олександра. Можна багато зараз додавати слів, але одного, хто є болю, хто відчуває рідні, не можу сказати і передати. Тому молимося за душу спочилого воїна Олександра і молимося також спільними молитвами за нашу Україну і за наших воїнів. Амінь. Слава Ісусу Христу.
вступив у Миргородське професійно-технічне училище номер 44, по закінченні якого здобув спеціальність тракториста. Місто Лохвиця стало рідним для Олександра 17 років тому, коли він переїхав сюди жити. Працював у сільськогосподарських підприємствах Лохвичини, останнє з яких – «Доврайсхід». На роботі був сумлінним і відповідальним працівником. Вдома – люблячим чоловіком і батьком. Разом із дружиною піклувався про двох донечок – Надію і Дар'ю. Коли підступний російський ворог зазіхнув на Україну, Олександр Ковтун фактично з перших днів пішов боронити рідну землю від російської збройної навали, мобілізувавшись у лави Збройних сил України 1 березня 2022 року. Службу проходив у званні старшого солдата. За плечима Олександра найгарячіші точки зіткнення з ворогом – схід нашої держави, Донецька область, Бахмутський напрямок, де в боях захисник був поранений. Свідченням патріотизму та відданість воїна у той час стала нагорода, нагрудний знак «Ветеран війни». За особисту мужність, стійкість та характер, зразкове виконання службового обов'язку, самовіддане служіння українському народу, організаторські здібності, проявлені в бойових діях поблизу села Курдюмінка, Ковтун Олександр Іванович 2 лютого 2024 року був нагороджений Христом «Честь і слава» від громадської організації «Штаб учасників бойових дій». Тяжка, кривава, виснажена боротьба за Україну продовжується. Московити забирають найдорожче – життя наших захисників. 8 березня 2024 року на Запоріжжі наш земляк Олександр Ковтун загинув під час виконання бойового завдання. Він до кінця залишиться вірним присязі батьківщині і віддав своє життя за перемогу, на яку ми всі так чекаємо. Слово прощання надається голові Лохвицької міської ради Радьку Віктору Івановичу. Коли прилітає чорна звістка у нашу громаду, то до останнього не хочеться вірити, що в нас знову трагедія. Але, на жаль, не сталося так. Він захищав нас з вами. Захищав свою сім'ю. І вони прийшли до нас тільки вбивати тільки за те, що ми українці. Коли спілкуєшся з українцями, які переїхали з окупованих територій, то вперше, що вони зробили? Знищили всі назви, все, що зв'язано з українською мовою. І ці люди раділи, коли у парку в Енергодарі на деревині була жовто-блакитна стрічка. І вони туди ходили кожний день до неї. Не забуваємо, якою ціною нам дістається незалежність, свобода. Жити тут більш-менш мирним життям. Немає слів, щоб зменшити біль рідним, Сашиним донькам. Сили вам пережити цю страшну трагедію. А ми не забуваємо наших героїв. Сьогодні ми провели в Небесне військо 38 хлопців. 38. Слава нашому герою. Не забудемо, не простимо, не пробачимо сльози рідних і кожного. Слава нашому герою! Слава Україні! Героям слава! До слова запрошується старший сержант Терещенко Сергій Михайлович. Знаєте, кажуть, душа людини 40 днів ще перебуває з нами, тобто біля нас. Якщо це так, то я думаю, Саша десь з нами, десь з побратимами, з нашими, так як завжди було. Завжди приходив до нас з добром, з позитивом.
і цим щедро ділився з усіма. Ми тебе тільки таким не знаємо. У нас ти забрав частинку душі у кожного із нас, яка ніколи не відновиться. Це дуже тяжка втрата. Братику, ангелів тобі здорову, вічна тобі пам'ять. Ти з нами поряд завжди будеш. Слава герою! До слова запрошується Іщенко Валерій Дмитрович. На світлу та вічну пам'ять старшого солдата Збройних сил України, захисникові України, присвячується. Лиш честь. Все інше не має ваги, хоча був готовий. Помирати все ж важко. Лишився один, а думків ворогів. Гірка і солодка остання. А світ навкруги зачаяно втих. Познав ті слова, що ти скажеш на славу і вічне життя України. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Кожен мешканець Лохвицької громади схиляє голову перед відважністю, стійкістю та патріотизмом Олександра Ковтуна. Поділяємо біль з рідними, які втратили сина, чоловіка, батька, брата. Глибоко співчуваємо мамі Лідії Іванівні, батькові Івану Миколайовичу, дружині Світлані Андріївні, дочкам Дар'ї і Надії, сестрам Ірині Іванівні, Оксані Іванівні, брату Ігорю Івановичу. Сумуємо разом з близькими, друзями, товаришами, колегами, побратимами загиблого. Нехай наше спільне горе переллється в світлу пам'ять про дорогу для всіх нас людину. Адже ми не оплатному боргу перед подвигом героя, якого обрано навіки служити небесам. Ніколи не пробачимо безжальним окупантам наших втрат. Пам'ятаємо, шануємо кожного, хто поклав своє життя за свободу українського народу. Хто звеличив нашу землю? Тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним сяйвом і безхмарною блакитністю. Так ми з тобою зробили, синок, синок! Ой, синок, ой, синок, ой, синок! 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 Синок!